Чтоб щось було логічне. І хоча б малесенькі рукавчики ще якось зв'язати, бо це буде халепа без рукавів. Так. Перекрутилося? Ні, нормально. Чоловік вирішив до того замку на стіні зробити підсвітку. Клас. І що, і зробив кольорову підсвітку чи звичайно таку теплу? Мені дуже подобаються такі однотонні теплі підсвітки. Так, це четвертий ряд. Ще трошечки, не прогавити тільки. Ось так. Ну файно, ну слухайте, як же ж файно. Зараз у мене частина спідниці на колінах, а частина тут на столі під штативом. І ось та частинка, що на колінах, як вона гріє ніжно. О-о-о. Одразу зберігає тепло, одразу нагріваєшся і немає такого відчуття, знаєте, таке, що сховатися під ковдру бігом. Так файно і затишно. Можна працювати, можна вести стріми оце з вами. Це зараз зв'яжу, і ви точно будете знати, що я сьогодні, в чому я сьогодні, в чому я до весни. Бо навряд чи я захочу знімати таку теплу штукенцію. Знайшов якусь настольну лампу в підвалі. Завтра буду хімічити. Боже, як це мило. Завтра має мені ще для кофти нитки купити. Це кохання. Оце справжнє кохання. Коли він, знаєш, ось такими речами, він розуміє, що тобі цього хочеться і виконує твоє бажання. Хоча йому, в принципі, ну, не важливо то. Він просто знає, що тобі того хотілося б, і виконує твої бажання. Іночка, кохання, воно саме таке. Коли чоловік просто любить і робить якісь приємні дрібнички, а іноді і зовсім не дрібнички, знаючи, що тебе це... чи розвантажить твій день, чи подарує тобі гарні емоції. Це кохання.